Мої вітання, ви дивитесь АТВ, в студії Ольга Галицька і команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві «Підсумок тижня». І на початку згадаємо про сесійний день в Сумській міській раді. Всьоме депутати спробували погодити інвестиційну програму «Суми теплоенерго». Міський голова дав доручення знести паркан біля першої гімназії, а жителі Бітицької громади виступили проти приєднання до Сум. Подробиці далі. До порядку денного сесії вносять питання про добровільне приєднання до громади міста Суми Битицької сільської територіальної громади, а саме сіл Битиця, Пушкарівка, Вакалівщина, Зелений Гай та Микільське. Представники громади, які прийшли в сесійну залу, виступають проти. Так рішення от ваше. З 1.01, коли вас приєднають уже, коли ви будете приєднані, ви ж прийдете і скажете, давайте кошти. За голосують 9 депутатів, рішення не прийнято. Все, а далі, будь ласка, до адміністрації, хай змінюють перспективний план. Далі переходять до депутатських запитів. Один з них – про демонтаж паркану біля першої гімназії. Відповідне рішення було прийнято у серпні виконавчим комітетом, але реалізоване воно лише частково. Що керує чиновниками, які не виконують своїх обов'язків і не захищають землю громади, і чому будь-хто може будуватися фактично на території шкіл? Хто дав дозвіл будуватися на території школи? Питання номер один. Питання номер два. Чи є у цього підприємця документи на дану земельну ділянку? Немає, друзі. Я нічим не допоможу і прошу мене не звинувачувати, що я тисну і комусь з підприємців не даю розвиватися. Запит депутати підтримують, як і питання демонтажу будівлі в зеленій зоні 9-го мікрорайону біля торгового центру «Світлана». Міський голова дає доручення своїм заступникам. Даю доручення Володимиру Володимировичу Войтенку, першому заступнику міського голови, який відповідає за даний напрямок, і Максиму Олеговичу Галицькому, який відповідає за проведення процедур демонтажу, зробити процедуру, виконати рішення Сумської міської ради щодо демонтажу даної споруди. Друзі, хочемо, не хочемо, вибачте, рішення є. Просто зараз є інформація, що підприємець, який збудував цю конструкцію, яку треба демонтувати, готовий провести перемовини і готовий сам демонтувати цю конструкцію. Сам демонтувати, секундочку. Послухаємо його пропозиції, його терміни, коли він це все зробить. Ну і відповідно тоді вже приймемо рішення. Або це ми демонтуємо, або все-таки цей підприємець. Далі всьому обговорюють погодження інвестпрограми ТОВ «Суми теплоенерго» на 2020 рік. Вона передбачає придбання матеріалів для модернізації найпроблемніших теплових мереж міста у районі Хіммістечка, на вулицях Ковпака, Кондратєва та Скрябіна. Ми повинні були до 1 листопада подати вже в НКРЕ нашу інвестиційну програму погоджена сесія міської ради. Ми відпрацювали з НКРЕ і на сьогодні вже терміни прострочені. Якщо ми хочемо замінити дані теплові мережі в місті, потрібно терміново приймати рішення. На думку депутатів, приймати інвестиційну програму зарано. Цей проект рішення сирий і стратегічно жодним чином модернізація теплових мереж, на жаль, не вирішить головне в нашому місті. Прийняття програми теплозабезпечення і відсутність реверсу в теплових мережах. Питання ставлять на голосування, проте підтримують його лише 10 депутатів, тож рішення не приймають. Тоня Борзеленко, Євген Цердюк, АТВ. За 3 дні до Нового року буде завершено будівництво першого комплексу другої черги корпусу Б Сумської клінічної обласної лікарні. Кошторисна вартість об'єкту – 83,5 мільйони гривень. Роботи фінансувалися за кошти ДФРР, місцевих та обласного бюджетів. Тож незабаром матимемо сучасне медичне містечко.
Наприкінці 2017 року по вулиці Ковпака, 18, ввели в експлуатацію два пускові комплекси другої черги психоневрологічного диспансеру – блоків А та Б. Тоді нову прописку отримали поліклініка та 7 соматичних відділень Сумської обласної клінічної лікарні. І ось за місяць до нового року завершує будівництво першого пускового комплексу другої черги блоку В. Роботи виконують на замовлення обласного управління капітального будівництва. Даний об'єкт у нас поділений на два пускових комплекси. Перший пусковий комплекс – це в нас іде другий, третій, четвертий, п'ятий поверх, куди будуть переміщені три відділення. І другий пусковий комплекс – це у нас нульовий етаж, куди входить терапевтичне відділення з водогрязолікувальними процедурами, а також овощосховище, гаражі з теплим складом і весь благоустрій. Ці кошти не передбачені на цей рік, і ми будемо їх продовжувати виконувати в наступному році. Наприкінці грудня на першому поверсі розміститься фізіотерапевтичне відділення. На третій та четвертий поверхи передислокують два профільних відділення – гематології і нефрології обласної лікарні. На сьогодні одне відділення нефрологічне знаходиться в будівлі, який вже 140 років майже, уявіть собі, 140, я не обмовився, і нефрологічне відділення, і гематологічне відділення, де знаходяться гематологічні хвори, онкогематологічні. На великий жаль, вони знаходяться в непристосованих умовах, відповідно до вимог. Це повинні боксовані бути приміщення, тому що це, як правило, з абсолютно відсутністю імунітету хворих, які потребують особливих умов перебування, відповідно, і лікування. Тому, дійсно, я певен, що врешті-решт ось і для таких хворих, і без перебільшення мрія наша, мрія колег-медиків, нефрологів і гематологів здійсниться. Кошторисна вартість масштабного проєкту – 83,5 мільйони гривень. Роботи фінансуються за кошти ДФРР, обласного та місцевих бюджетів. На сьогоднішній день порядка 37 мільйонів вже робіт виконано. Ну, порядка 16 мільйонів ми ще повинні освоїти будемо в грудні місяці, включаючи вже вартість обладнання. Порядка 18 мільйонів, де 18,5 йдуть перехідними на наступний рік. В цьому році виділені кошти 14 мільйонів із місцевого бюджету як співфінансування, 21 мільйон у нас були кошти ДФРРовські, які були виділені до цього і почали надходити із кінця березня, почало жовтня місяця. І буквально неділю назад у нас довиділені кошти із других об'єктів ДФРРовських, порядка 4-6 мільйонів вже затверджені Кабміну, і ми їх чекаємо буквально на наступній неділі. Ці кошти будуть використані для придбання обладнання, мебелі, також виконання робіт. Капітальний ремонт, який триває з лютого, на стадії завершення. На кожному поверсі кипить робота. Вже за тиждень ці світлі просторі приміщення оснащуватимуть сучасними меблями та новітнім медичним обладнанням. Виконуються роботи по устройству сходової клітини, плитка. Одна з одна готова, друга на 50%, чиста до 10 грудня буде закінчена. На лінії палаток, як у нас блок А, блок Б виконані, та ж саме плануємо, де то числа до 10-12 закінчити. Подвісні потолки у нас готові, осталось тільки забросати плітами термоклін, які зараз на підході будуть виконані. Також у нас на сьогоднішній день у п'ятницю повинні підійти два ліфта для цього, до 20 грудня повинні смонтувати ліфти і чекаємо на підході вентиляційне обладнання. На сьогоднішній день вже повністю укомплектована і смонтована сантехніка. Завершення будівництва – це в першу чергу створення сучасної бази для надання якісних медичних послуг жителям Сумщини. Я дуже вдячний підрядникам. Хочу сказати, Сумська обласна клінічна лікарня для дорослих ось в цьому форматі, в якому є, і на перспективу, і сьогодні, відповідає абсолютно всім вимогам. І підкреслюю, єдина, без перебільшення, відповідає всім вимогам, всім, як заклад, як багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування другого порядку
яка згідно вимог повинна обслуговувати не менше 200 тисяч, яка надає допомогу не менше, чим по 34 профілях, ми покроково, поступово, звичайно, не так швидко, як хотілося, ми втілюємо реалії перспективний план розвитку. У перспективі створення сучасного медичного містечка, яке об'єднає обласні лікарні для дітей та дорослих, діагностичний центр, геріатричний пансіонат, госпіталь для ветеранів війни та кардіодиспансер. Відкриття відділень Сумської обласної клінічної лікарні у новозбудованому корпусі відбудеться за 3 дні до Нового року, 28 грудня. Марина Карпенко, Олександр Яловець, АТВ. Все більше маємо надії, що на Сумщині хоч і поступово, але замість ям та вибоїн будуть гарні дороги. У Верхній Сировиці провели середній поточний ремонт ділянки автодороги Суми-Краснопілля-Богодухів. Верхньосировицька сільська рада та служба автомобільних доріг у Сумській області спільно профінансували виконання робіт. Зруйноване асфальтове покриття, численні ями та бугри. Ділянку автошляху у центрі Верхньої Сироватки востаннє капітально ремонтували більше 20 років тому. Ця ділянка є стратегічно значимою ділянкою, бо вона є єдиною об'їзною дорогою, якщо щось трапиться з трасою Харків-Суми. Тому ця ділянка завжди була проблемним містом, де люди проїжджали. Представники сільської ради та обласної служби автодоріг відреагували на численні скарги водіїв та відремонтували найскладнішу для проїзду ділянку дороги. Було проведено поточний середній ремонт ділянки автомобільної дороги Р-45 Суми-Краснопілля-Богодухів. Довжина цієї ділянки становить 370 погонних метрів. На зазначеній ділянці були виконані роботи наступні. Було проведено розпушення старого покриття, після чого було виправлено профіль, влаштовано вирівнюючий шар з асфальтобетонної суміші. Також було влаштовано верхній шар товщиною 5 см. Крім того, нанесли розмітку та облаштували узбіччя. На ремонт дороги з бюджету сільської ради виділили 1 мільйон 960 тисяч гривень. Сільська рада взяла на себе витрати по фінансуванню, служби автомобільних доріг взяла на себе витрати по здійсненню технічного нагляду за ремонтом. Та служба автомобільних доріг взяла на себе зобов'язання проведення процедури тендерних закупівель. За ці кошти вдалося побудувати, до речі, гарний участок. Як робилась дорога, я контролював особисто кожного дня і кожний етап. Тому якість цієї дороги, вона залишається на вищому рівні. Середній поточний ремонт провели на 370 метрах дороги Суми-Краснопілля-Богодухів. По всій довжині автошляху виконали ямковий ремонт. Будемо і в наступних роках також приймати участь у співфінансуванні, оскільки це є можливість створити доступні умови проживання і для людей, і для мешканців інших громад, які проїжджають через наше село. Місцеві жителі та водії задоволені. Раніше була тут дорога дуже погана. Можна сказати, думали, що бусувати будемо по цій дорозі. А зараз зробили непогано, можна сказати, на отлично. Ось так, отлично. От так, якби, так як тут відремонтував, якби так, отам, як від Васильовки і до хімзаводу, отак би було. А що там, отак труси, а тут хорошо, дуже гарно зробили. Ну, раніше була, звісно, дорога дуже погана. Яма на ямі, били ресори, били амортизатори. Ну, зараз, звісно, дорога, можна сказати, нормальна. Відремонтована ділянка має гарантійний термін 5 років. Втім, спеціалісти служби автодоріг та керівництво сільської ради, які контролювали якість виконання робіт, впевнені – дорога прослужить набагато довше. Тетяна Мостіпан, Олександр Яловець, АТВ. У Краснопільській об'єднаній територіальній громаді на автомобільній дорозі Краснопілля КПП «Покровка» теж проводять роботи. Капітально відремонтували дорогу, тепер облаштовують водовідведення з проїзної частини. Капітальний ремонт дороги між Краснопіллям та Угроїдами розпочали у минулому році. На 4 кілометри якісного асфальтового покриття витратили близько 35 мільйонів гривень. Ми знаходимося на ділянці автошляху, який з'єднує нашу центральну садибу Краснопілля і Угроїдський Старостинський округ, селище Угроїди.
минулому році власне розпочалися капітальна реконструкція цього частини цього автошляху безпосередньо в самому селищі. Найбільша частина проходить. Роботи передбачали як заміну дорожнього покриття, капітальний ремонт, так і мостового переходу. Через особливості ландшафту після дощів на цій ділянці дороги збирається вода. Зазначена ділянка знаходиться на спуску підйому. Тут збирається значна кількість води, особливо це весняний період. Тому була остра необхідність влаштування водовідведення. Фахівці служби автомобільних доріг в Сумській області та представники громади вирішили не чекати, поки стоки почнуть руйнувати покриття, і вже розпочали облаштування водовідних лотків. Наразі на автомобільній дорозі загального користування державного значення Т-19-18, Краснопілля, КПП Покровка проводяться роботи з влаштуванням водовідних лотків. Роботи проводяться за умови співфінансування між службою автомобільних доріг Сумської області та Краснопільською селищною радою. Наразі з боку Краснопільської селищної ради вже профінансовано 560 тисяч гривень. Всі роботи, які проводяться на зазначеному об'єкті, контролюються службою автомобільних доріг Сумської області. Для облаштування водовідведення використовують якісні матеріали, які пройшли лабораторні дослідження. Згідно з проектом, передбачається встановлення бортового каменя загальною протяжністю 592 метри, влаштування залізобетонних лотків 311 метрів та встановлення монолітних водопровідних лотків 282 погонних метри. Підрядника, який виконує роботи, визначили шляхом проведення тендеру. На даний момент вже положено 130 метрів монолітного лотка і блоки Б7 положило ток 50 метрів погонних. В даний момент робимо розробку котлована на второй стороні. Ми задоволені якістю робіт, і я впевнений, що тут роботи будуть виконані на якісному рівні. Нині роботи тривають. Тетяна Остіпан, Олександр Яловець, АТВ. Якщо дороги будують, то про сміттєпереробний завод ми лише мріємо. З 19 офіційних сміттєполігонів на Сумщині лише два не вичерпали свій ресурс, а стихійних звалищ налічують більше 200. Тому амбітні плани Департаменту екології – зменшити захоронення твердих побутових відходів хоча б на 30%, що передбачено національною стратегією. Вихід є – це сортування та переробка сміття, але для цього необхідно затвердити регіональний план. Проблема смітників стоїть перед людством з того часу, як воно з'явилось на землі, і чим далі, тим вона стає серйознішою. Відходи є одним із факторів забруднення довкілля. Переважну кількість побутових відходів зберігають на полігонах, спеціальних інженерних спорудах, які почали використовувати з 80-х років 20-го століття. Понад 160 тисяч гектарів землі, яку можна було б використовувати для сільськогосподарських потреб в Україні, передано під полігони для сміття. Куди вивозять сміття? На політех, десь на звалище, напевно. Це нормально, як ви вважаєте? Должно десь воно перероблюватися. На сьогодні, завтра полігон, а завтра він кончиться ж. І все. Я знаю, була мусорна свалка, там як на бублик їхати справа. Ну, наверное, ні, тому що не перегрівает же пластик. Это не совсем правильно, конечно же. Ну, естественно. Он же перегнивает сотні лет. А вже засорені території, які на Україні. А як має зберігатися сміття? Чи зберігатися? Чи перероблятися. А чого не можна зберігати? Ну, то, що ж воно розкладається, там же ж різні є сіті, хімічні і все остальне, тому що його треба перерабатувати. Он хорошо, що зробили бутилочки віддільно, мусор віддільно, ну мало. Земля пропадає, засмічують, вода теж. Цього, так що це дуже-дуже шкідливо. У нас взагалі відсутня культура поводження з сміттям. Теоретично я знаю, що існує полігон. Це нормально, там не зберігати сміття? Ні, не нормально. Досвід Європи свідчить про те, що на смітті можна заробляти, а не захаращувати територію. Неправильно. За границей давно так не делают, в развитых странах Европы так не делают. Пример этому Япония. Вот если посмотреть, как Япония делает, это супер, супер. Они этот мусор, они его прессуют, пакуют, дом мельчайшего состояния там как-то дробят, используют вторично. Нужно строить завод, это безусловно. Там при разложении выделяются химические какие-то небезопасные вещества, которые в атмосферу идут, которые в грунт идут. Да, и потом мы это все потребляем, да. То есть вы против вообще этих полигонов?
Я проти полігонів. Я за заводи, за сучасну переробку мусора. За інформацією департаменту екології, сьогодні на Сумщині налічується до 300 сміттєзвалищ, лише 19 з яких офіційно оформлені як полігони. Захоронення твердих побутових відходів на рівні 92,2%, тоді як в Європі не перевищує 30%. Величезні обсяги накопичення сміття – реальна небезпека для населення і навколишнього природного середовища. Це звалище в Степанівці функціонує з 2008 року. На 2 гектарах землі тимчасово складують та зберігають відходи. На сьогоднішній день тут знаходиться понад 4,7 тисяч тонн відходів, які були раніше вивезені, і продовжується вивезення твердих бутових відходів. Стан цього полігону або сміттєзвалища знаходиться не в задовільному стані. Потребує також здійснення проєктно документація розробки, паспортизація так званої, для того, щоб це сміттєзвалище привести до належного стану. На сьогодні проводяться роботи з боку органів місцевого самоврядування щодо покращення стану цього сміттєзвалища, але не здійснюється розділ твердих побутових відходів. У 2018 році вступила в дію державна стратегія поводження з відходами. На її виконання розроблений національний план дій. Черга за регіонами. На сьогодні треба відмовлятися від такої кількості таких полігонів, тому що і національна стратегія, і план дій передбачає кластерний поділ території регіонів і облаштування полігонів 5-6, не більше, тих, які будуть дійсно інженерними спорудами відповідати всім нормам законодавства. Треба провести повну інвентаризацію, визначитися з переліком тих, які необхідно першочергово рекультивувати, і визначатися вже з вибором земельних ділянок під облаштування в подальшому. Головна ж мета, говорять в департаменті екології, зменшити до 30-го року хоча б на 30% обсяги захоронення. Для цього треба перейти на повторне використання відходів та запровадити їх переробку. Такі плани має і Степанівська громада. Шукають можливості, аби на своєму звалищі встановити сортувальну лінію. Готують проєкт на ДФРР та готові його частково профінансувати. На сьогоднішній день є переробка. Ви ж бачите, що більшість сміття – це пластик. І пластик сьогодні переробляється на будь-який вид господарських товарів, які використовуються в побуті – плитка, люки і таке інше. Тобто він користується спросом. Територія нашої громади потребує дуже значних вкладень на сьогоднішній день для того, щоб ми могли задіяти цей товар у побутових потребах. Ті самі дорожки, ті самі люки, яких в нас вистачає по наших закладах і освітянських, і дошкільних. Я думаю, це буде в нагоді і можемо їх продавати для того, щоб був дохід в наш бюджет. Аби плани стали реальністю, на рівні області має бути затверджений регіональний план управління відходами. Вже існує технічне завдання по ньому. Далі слово за депутатами обласної ради. Чому не можна зробити це силами департаментів екології житлово-комунального господарства? Тому що тут треба задіяти обов'язково науку. Це має бути системний підхід, який дозволить вирішити всі ці проблеми з врахуванням особливостей економічних, логістичних областей. Тому треба задіяти науку і надати відповідь на всі питання, щоб ми розуміли, в чому нам розвивати переробку. Це не тільки про закриття полігонів, а фактично, взагалі, новий підхід до звичного нами управління відходами. Поки ж в результати збільшення площ звалищ залишаються три основні проблеми – відведення природних територій, де могли б бути зелені зони чи сільгоспугіддя, забруднення підземних вод та ґрунтів і погіршення санітарної та епідеміологічної ситуації, що в свою чергу негативно впливає на здоров'я людей та обмінні процеси в природі. Ольга Галицька, Андрій Чешенко, АТВ. Науковці, медійники, волонтери, вокалісти і громадські діячі. Четвертий щорічний конкурс «Студент року» зібрав в Конгрес-центрі СУМДУ амбіційну і небайдужу молодь. Хто чим вражав і перед ким врешті не встояло журі – дивіться далі. Шалену підтримку своїм улюбленцям обіцяють ці веселуни. Хлопці у формі і дівчата у білих футболках вболіватимуть за представників сумської філії Харківського університету внутрішніх справ. Олександр виступатиме як студент-волонтер. Допомагаємо діткам, у яких є проблеми зі здоров'ям. Потім допомагаємо дитячим домам, совмісно з благотворительним фондом. Знаєте, я вірю в определену карму і
я надіюсь, що люди просто стануть добрі. Кращий студент-волонтер, медійник, науковець, спортсмен, громадський діяч, вокаліст, танцюрист, майстер оригінального жанру, а також кращий студент – комплексна характеристика. Найкреативніших і сильніших студентів визначатимуть у 9 номінаціях. Боротися за престижний титул мають намір вихованці Сумського і Глухівського педагогічних вишів, Сумської філії Харківського університету внутрішніх справ, СНАУ і СумДУ. Всього потроху – вокалу, танців і волонтерства. Такий комплексний коктейль вийшов цьогоріч у Сумського національного аграрного університету. Я дуже благодарна своєму університету іменно за той рівень, який він дає студентам, коли студент може почувствувати себе нужним во всіх цих аспектах. Тобто, захотів ти петь – куча кружків, захотів танцювати – шарм, свей, весна, куди хочеш. Маса можливостей, було б бажання. А бажання зростати у студентів Сумщини – неабияке. Завжди щось знаходжу нове, щоб якось розвиватися. І для мене, в принципі, головне не перемога в цьому конкурсі, а просто достойно представити свій університет на ось такій великій сцені. Творча і активна Ангеліна є студентським деканом свого інституту. Там її називають «золотий саксофон». Гру на вишуканому духовому інструменті дівчина готується продемонструвати під час творчого конкурсу. Студент СумДУ Микита Ковалевський вирішив розповісти про себе в доволі оригінальний спосіб. Замість нього це зробив сумський міський голова. Я впевнений, що серед вас майбутні міські голови. Нікіта одразу дивиться на мене і думає, це від мене має наладі чи ні? Так, тебе. У тебе є багато великий потенціал для цього. Я думаю, що те, що ти сьогодні вже став на такий шлях, що ти приймаєш у розбудові нашого міста і є членом молодіжної ради. Це дуже класно. Хтось демонструє дотипність, а хтось творчі таланти. Підтанцьовувати своєму одногрупнику готується Давид. Наш Глухівський національно-педагогічний університет найкращий переможе. Так і вийшло. Представник Глухівського національного педагогічного університету Сергій Будко отримує перемогу у номінації «Комплексна характеристика». Відповідальний, харизматичний, завжди йде до своєї мети. Він точно знає, чого хоче. Генератор шалених ідей, за які його обожнюють друзі, просто добрий, веселий хлопчина. Відкрита комунікація, якісне та змістовне дозвілля. Щорічний конкурс «Студент року» – майданчик для активної молоді. Члени журі пригадують свої студентські роки. Мої студентські роки, особливо їхній кінець, припали якраз з подіями Революції Гідності. Власне, тому для мене студент і революціонер – це практично синоніми. І я думаю, сьогодні справді свято молодості, в позитивному розумінні зухвалості, бадьорості, революційності, молоді, амбіційні люди, які будуть завтра творити нашу Україну. Організаторами заходу стали управління молоді та спорту облдержадміністрації, відділ у справах молоді та спорту міськради та Сумський центр дозвілля молоді. Їх представники говорять, готові надалі робити все, щоб студентство реалізовувало свій потенціал. Анна Світлична, Андрій Чишенко, АТВ. У місті Путивлі на Сумщині існує справжня машина часу, яка дозволяє дізнатися про дивовижні факти з історії Сіверщини, Сумщини і навіть усієї України, починаючи від епохи неоліту і до сьогодення. Здійснити такі історичні мандрівки запрошує Путильський краєзнавчий музей. Цього тижня, 29 листопада, він відзначив свій сторічний ювілей. Детальніше про історичну перлину в передачі наших журналістів. Слідкуйте за ефірами. Що ж, таким був цей тиждень. А завтра вже зима. До речі, в Небесній канцелярії, здається, теж дивляться в календар, бо за прогнозами синоптиків нас чекають нічні заморозки і навіть сніг. Хоча вірити передбаченням, говорять, невдячна справа. Поживемо – побачимо. Зустрінемось наступних вихідних.